на 777 пригоди всім. Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим силам оборони, захисникам України і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день у студії 24-го каналу. Працює для вас Андрій Дрозда. Найближчі дві години будемо разом обговорювати найважливіші, найактуальніші події і новини сьогоднішнього дня, ранку 26 березня в Україні. Власне, знову у нас відбулася вночі шахедна атака з боку Росії, однак шахеди були збиті фактично усі нашими захисниками неба. Повітряні сили відпрацювали на відмінно, як і усі мобільні вогневі групи і сили ППО. Ну і також гучно було в Білгороді, в Курську. Путін у Москві далі намагається прив'язати якось теракт на концерті гурту «Пікнік» у Крокусі із Україною. Не дуже це йому вдається. І реакція президента Зеленського, вона різка і нещадна щодо якраз російського диктатора. Ну і також є коментарі із-за океану та європейського країн стосовно підвищення рівня терористичної загрози як у Росії, так і загалом у світі в зв'язку з активізацією якраз ісламістів із ІДІЛ. І, очевидно, нас чекає продовження подібних терактів, атак у Росії в першу чергу, але, можливо, не тільки. Крім того, у нас готується поїздка міністра закордонних справ України до Індії. Перша історична. Знаємо, що Індія почала процес відмови від російської нафти, ну, а сама Росія скорочує видобуток нафти. З чим це пов'язано, будемо сьогодні говорити. І, зокрема, поговоримо так само в деталях про російські атаки на енергетику українську, як і по окремих містах Харків, Одеса, так і загалом по нашій енергосистемі. Цю тему будемо обговорювати. От якраз повітряна загроза залишається дуже актуальною у ці дні і тижні. Отже, почнемо оглядати спочатку оперативну ситуацію. І, власне, цієї ночі росіяни запускали дрони «Камікадзе», «Шахеди» або «Герані», як вони їх називають, із південного напрямку в першу чергу, але не тільки, атакували і Харківщину, ну і український південь, як вже було сказано. Повітряні сили України повідомили, що збили всі 12 цих дронів. Взагалі, тривога почалася приблизно о 2-й ночі. Повітряні сили повідомили про групу дронів «Камікадзе», яка летіла у бік Миколаївщини, і повітряну тривогу тоді оголосили у Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. Вона тривала майже 2 години до 4-ї ранку. Вже згодом уранці якраз командувач повітряних сил України Микола Олещук повідомив, що вночі атаковано було Україну 12 ударними БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, із Криму анексованого, і також із Курської області у бік Харкова летіли російські «Шахеди». Ну і також обстріляно було українську територію 2 зенітними керованими ракетами С-300 в напрямку Донеччини. Знаємо, що там подібні прильоти трапляються часто у прифронтовій зоні, зокрема, Авдіївський напрямок, Покровськ, Мирноград, оці міста часто обстрілюють ракетами С-300. В цьому випадку ми конкретного місця якраз падіння вибухів цих ракет не знаємо наразі, ну, але є, бачимо, підтверджений факт запуску 2 таких ракет цієї ночі з боку росіян. Повітряний напад ворога відбивали, як завжди, мобільні вогневі групи Сил оборони України в Миколаївській, Харківській областях. Збито загалом над Україною було усі 12 шахедів, як повідомили от повітряні сили. Ну і також є повідомлення у нас від керівника на начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синігубова. Він пише про 8 збитих безпілотників саме над Харківщиною. Щонайменше 8, зацитуємо Олега Синігубова. Тобто бачимо, що загалом доволі масована атака була на Харківщину шахедами, дронами. І от чи входять ці 8 дронів збитих над Харківщиною у 12, які містяться у звіті повітряних сил, ну, наразі достеменно не знаємо. Ймовірно, що так. За попередньою інформацією, на Харківщині постраждали їх немає внаслідок цієї атаки шахедами. Ну і також було повідомлення від міського голови Харкова Ігоря Терехова цієї ночі про вибухи над містом, у місті, і навіть про одне влучання в землю біля нежитлової будівлі. Нікого не зачепило, на щастя. Можливо, шахед був підбитий, впав і вибухнув, але Ігор Терехов повідомляв про нічні вибухи у місті, принаймні про один такий вибух. І також згодом журналісти, зокрема Суспільного із Харкова, повідомляли ще про низку вибухів над містом Харків. Ймовірно, йшлося про роботу ППО, про
збиття цих шахедів, які детонують, так само вибухають навіть у підбитому, скажімо так, вигляді. Коли їх пошкодили, то ці шахеди можуть здетонувати під час удару об землю або навіть у повітрі. Отже, була інформація, що безпосередньо місто Харків шахеди атакували, і якраз місцева влада попереджала мешканців, аби ті були обережні і перебували у безпечних місцях. Росіяни також обстріляли місто Дергачі на Харківщині. Це ще вчора з вечора ця атака була зафіксована. Постраждало 4 місцеві мешканки, 4 жінки. Вдарили попередньо авіабомбою по житловому сектору в місті Дергачі. Про це повідомляє обласна прокуратура Харківщини. Ну, авіабомби, каби, фаби залишаються великою загрозою. І, зокрема, у тих областях, регіонах, які близько до фронту або ж до російського кордону. Бо часто ці бомби скидають із безпосередньо російської території, з Білгородщини, наприклад, з Курської області. Російська авіація їх скидає, ці бомби, вони можуть планувати на десятки кілометрів. От за даними слідства, за даними прокуратури Харківщини, вчора, 25 березня, приблизно о 16:15, ворог здійснив авіаудар по приватному житловому сектору в місті Дергачі. Пошкоджено цією бомбою, вибуховою хвилею 20 будинків, очевидно, приватних будинків, невеликих, і були поранені 4 місцеві мешканки внаслідок цього вибуху. На щастя, ніхто не загинув. Російські ж пропагандисти тим часом із піною буквально на губах обговорюють повне знищення Харкова. Гості пропагандиста Соловйова вкотре коментували свої плани або наміри Росії перетворити Харків на порох. Вони вважають, що саме так і треба діяти з прифронтовими українськими містами. Ну, взагалі, ця їхня шизофренія в головах, вона перманентна, постійна, то вони називають Харків чи Одесу російськими містами, то вже в наступну хвилину готові їх стирати і спалювати буквально ці міста. От так було і в новому ефірі Соловйова, і, власне, про те, що Росія не має намір і далі тероризувати Харків. Харків'яни якраз говорили у студії головного із російських пропагандистських шоу. Можемо невеликий фрагмент, насправді, цього диявольського ефіру зараз почути і побачити. Ми не хочемо уничтожать, убивать там мирное население, мирных жителей. Но объяви ты, что вот этот район там, этот населенный пункт, 48 часов, ну вот как израильтяне в Рафхахе, например, 48 часов мирному населению покинуть этот город. И после этого превратить его в пыль. По-моему, некто ведущий Соловьев это предлагал делать не так давно, да? Владимир Рудольфович. Да, аж год назад говорил, ну, когда они первый раз по Белгороду ударили. Я уже тогда говорил, объявить Харькову 24 часа на эвакуацию и стереть с лица земли. Той же Соловйов, який заявляє про те, що Харків необхідно просто знищити, стерти із лиця землі, також вступив у конфлікт із мешканцями Білгорода, який не так далеко від Харкова розташований. На цьому шоу, фрагмент якого ми щойно бачили, ну, на своєму шоу «Соловйов Лайф», він заявив про те, що обстріли Білгорода нічого страшного насправді не несуть для мешканців регіону, ну, і назвав реакції багатьох мешканців цього міста, білгородців, на ці обстріли мерзкою істерикою, тобто огидною істерикою. Мешканці Білгорода у свою чергу почали масово писати Соловйову коментарі і пропонувати йому перенести свою студію до Білгорода, якщо він вважає, що жодного ризику і загрози насправді немає і збивається усе системами ППО російськими, те, що летить у бік Білгорода, то чому ж не веде Соловйов свої ефіри безпосередньо з міста Білгород. Соловйов, окрім того, що назвав все це огидною істерикою, ще й рекомендував місцевим мешканцям заткнутися, просто закрити роти і, що називається, не розхитувати ситуацію всередині Росії. Він також розповів, що, мовляв, їздив до Білгорода спілкуватися із міністром Оксаною Тарантовою, там є така в них міністерка общественних комунікацій, і нібито
сам пересвідчився, що в Білгороді будують укриття і дбають про місцевих мешканців. А ті, хто пише коментарі у соцмережах і висвітлює ці обстріли міста, це огидні люди, які займаються істерикою і розхитуванням ситуації. Ну і, власне, от реакція не забарилася. Бачимо, що масовий такий флешмоб відбувається якраз дописи у соцмережах Соловйова, де білгородчани пишуть про те, що варто би було російському пропагандисту переїхати на якийсь час до Білгорода і попрацювати з їхнього міста, аби відчути на собі атмосферу у Білгороді. Ну, такі внутрішні конфлікти починаються, тертя відбуватися у російському суспільстві. Пропаганда їхня все більше відривається від реальності, у якій живуть безпосередньо росіяни в багатьох російських містах. Ну, знаємо, що, власне, і в своєрідному ключі висвітлювали російські пропагандисти і теракт також у Крокусі, так, на концерті біля Москви. Там так само вигадують найнеймовірніші версії про те, хто може за цим терактом стояти. Ну, і безпосередньо Путін транслює такі вигадки і небилиці. Про реакцію, власне, українського президента на те, що Путін вчора заявляв, ми ще поговоримо. Ну, а тим часом, власне, коротко ще скажемо, що цієї ночі у Білгороді і Курську знову лунали вибухи. Ну, зокрема, представник злочинного московського режиму губернатор Гладков повідомляв, що у Білгороді і в Білгородській області було збито 13 повітряних цілей, тобто летіли якісь чи то дрони, чи то реактивні снаряди, як росіяни люблять про це писати, у бік Білгорода. І над Білгородом і районом навколо працювала система ППО. За попередніми даними губернатора Гладкова, у селищі Дубове біля Білгорода постраждало двоє місцевих мешканців. Ну, бачимо, росіяни самі ж їх обстріляли, очевидно. Ну, крім того, той же Гладков заявив, що сигнал тривоги не вмикали свідомо, а що називається, в Білгороді, аби не хвилювати посеред ночі місцевих мешканців, щоб ті не вибігали на вулицю, бо під час ракетних обстрілів небезпечно на вулиці перебувати, тож нехай люди сидять по хатах і не здогадуються, що насправді навколо відбувається. Так, ніби від вибухів вони не почнуть вибігати на вулицю. Ну і в Курську теж лунали вибухи, там так само летіли в той бік дрони. Є повідомлення попереднє про появу БПЛА над Курщиною, містом Курськ. Можемо фрагмент відео з Курська зараз побачити і почути. Чуємо характерний звук двигуна, значить, дрона, отже, безпілотника, очевидно, подібного чимось своїми характеристиками на дрон камікадзе. І поки що не знаємо деталей ураження цілей у Курській області, у Курську, але будемо чекати на такі повідомлення із цього регіону. Бачимо, що війна продовжується, принаймні у двох російських областях вона не зупиняється, там постійно щось летить, вибухає, ну і відбуваються наземні також операції, боїв прикордонних районах, як ми знаємо. Однак нас більше цікавлять, звичайно, наші міста, українські міста. І от росіяни продовжують багато днів поспіль останнім часом атакувати Одесу, атакують якраз дронами шахет, буває, обстрілюють ракетами. Такі випадки теж були на останній час. Власне, про ситуацію в Одесі, в регіоні, про те, як ця ніч виглядала у регіоні на півдні країни, говоримо із Сергієм Брачуком, Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку і слава Україні. Героям слава, слава Збройним силам, вітаю. Отже, яка ситуація зараз в Одесі? Тому що знову були повідомлення про польоти шахедів цієї ночі, ну і про обстріли, знову ж таки, і минулої доби. Абсолютно вірно. Сьогодні знову вночі лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог атакував шахедами південь нашої держави. Але, власне, більше сьогодні роботи і бойової, в тому числі, було на Миколаївщині. Там збивали ці дрони. Одещина лише потривожилась. Як кажуть, вночі бойової роботи в нас не було, але були всі на позиціях. Відповідно, тому що система протиповітряної оборони, вона знаходиться в постійній бойовій готовності. Хоча, звичайно, дуже б хотілося б отримати підсилення ППО. Я кажу перш за все про ті пускові установки, про ті БК, які можуть знищувати саме балістику. Тому що балістика, ну, дрони камікадзе, це зрозуміло.
Але балістика – це те, що найбільше дошкуляє сьогодні і півдню нашої держави, ну, власне, як і багатьом іншим регіонам. У нас вчора ввечері пролунали знову вибухи, знову балістика, знову з території тимчасово окупованого Криму, знову тактика подвійного удару, рекреаційна зона. Тобто ворог максимально займається терором, максимально намагається досягти того результату, коли будуть жертви. І, власне, ця друга ракета, як зазвичай, прилітає тоді, коли приїздять на місце і рятувальники, і, відповідно, медичні працівники. Цього разу, слава Богу, обійшлося, кажуть, малою кров'ю. Рекреаційна зона, два будинки було зруйновано адміністративних. Є ще певні руйнації, троє постраждалих. Це жіночки, які там працювали. Стан їх здоров'я максимально нормальний, якщо можна говорити за таких умов, незначні пошкодження. І, власне, немає списку у нас загиблих, що не може не тішити. Але знову-таки балістика, знову рекреаційна зона, це берег. І, власне, дуже було гучно, тому дуже мало часу, це вже нагадую телеглядачам, дуже мало часу для того, щоб перейти в укриття, хоча б якось максимально себе убезпечити від таких подібних прильотів. Бачимо, що ворог намагається, в тому числі, і продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру. У нас вчора на 19-ту годину було по регіону 300 тисяч абонентів, які не під'єднані були до електроенергії, до споживання електроенергії. Зараз ситуація на ранок вже буде більш відома. Поступово всіх підключають. Найголовніше, критична інфраструктура, вона знову утрималася, тому що вона в пріоритеті. Сьогодні навіть виходить на маршрути міський електротранспорт, правда, 50% від рухомого складу. Вчора взагалі транспорт не працював, тому що значні були пошкодження після того, як ворог цілив минулої ночі у об'єкт енергетичної інфраструктури. Все інше працює, регіон працює, місто працює, і ми сподіваємось на перемогу, це найголовніше. Пане Сергію, було повідомлення якраз про те, що мешканців просять не перевантажувати електромережу, економно використовувати от якраз потреби у світлі, в електриці, оскільки дійсно були пошкоджені певні підстанції і вузли енергетичної інфраструктури на півдні і на Одещині, зокрема. Наскільки жорсткою має бути ця економія? Тому що ми бачимо в низці наших міст і регіонів відводять такі графіки відключень. Що з цим в Одещині, наскільки це впливає на життєдіяльність міста? Ну, те, що стосується, я вже сказав, повсякденного життя, те, що стосується забезпечення життєдіяльності міста, регіону, все відповідно працює. Учора було прохання від обласної адміністрації військової, від міської влади, саме до промислових підприємств, до виробництв, аби вони зменшили споживання електроенергії, це зрозуміло. Так вже було і не вперше, і це відбувається. І превентивні заходи під час обстрілів теж вживаються, коли йде відключення відповідних станцій, підстанцій, для того, щоб навіть якщо там буде якесь влучання, то з мінімальними втратами. Вчора такі заходи призвели до того, що підключення відбувалися надалі. Що стосується на сьогодні, то вчора стабілізаційні заходи не вживалися. Вчора були якраз екстрені вимкнення. Наразі поки що мова не йде про стабілізацію, мова йде про екстрені вимкнення, але сподіваюся, якийсь відповідний графік все-таки буде. Знову таки, все буде залежати від того, наскільки швидко енергетикам вдасться полагодити те, що ворог завдав руйнації. І головне, перш за все, це пересічні громадяни, яких треба підключити. Це завдання номер один. Ну, ще раз кажу, то, що стосується медичних закладів, пологових будинків, всієї іншої інфраструктури, все підпитано, запитано і працює. Тому подивимось, що буде сьогодні, і енергетики відреагують. Можливо, вже будуть якісь графіки відключень. Що ж, дійсно позитивно, що так оперативно відновлюють нашу енергетичну інфраструктуру, наші енергетики, їм велика честь, похвала і подяка, справді неймовірні самовіддані професіонали працюють у нас у цій галузі, що завдяки їм вдається, от, власне, протистояти таким ракетним атакам і якомога швидше нівелювати наслідки цих обстрілів. Ще одне питання до вас, пане Сергію, стосовно от того, що ці загрози надходять із Криму. Постійно балістика звідти вилітає, і дрони
дрони запускаємо, і ну запускають росіяни. І ми знаємо, з яких районів ці дрони, ці шахеди вилітають, власне, достеменно, от навіть до координат буквально. Як цьому можна протидіяти? Ми бачимо дуже точні удари нашими ракетами, зокрема по вузлах, штабах, командних пунктах Чорноморського флоту, по кораблях Чорноморського флоту в Криму. І ракети долітають до цілей, знищують їх. Однак, от із пусковими, скажімо так, майданчиками російських ракет і шахедів у Криму наразі поки що не вдалося нічого зробити, ніяк цьому зарадити. Чи в майбутньому є вирішення цієї проблеми? Вирішення лише в одному. Ці пускові установки, ці майданчики мають бути знищені. Іншого не дано. Звичайно, над цим сили оборони працюють. Насувати ніхто нічого не буде. Але координати відомі достеменно. Хоча ворог намагається і маскувати. Ворог намагається там фальшиві якісь макети розставляти, в тому числі і переміщуються по території тимчасово окупованого Криму. Але, як кажуть, від долі не втечеш, а тим більше від тих ударів, які завдадуть Збройні Сили України і Сили оборони. Тим більше у Силах оборони є різні складові, в тому числі і ті, які ви назвали, це повітряні сили і ракети, ну і, відповідно, працюють інші фахівці. Я думаю, що це питання, звичайно, воно є актуальним. Наразі це дійсно про те, що ми говоримо постійно, підсилення системи ППО, але треба і зло знищувати, як кажуть, там, де воно зародилося. Тому я думаю, що не досить багато часу має пройти, коли ці питання будуть вирішені, тому що балістика – це дійсно дуже, дуже болюче. Насрію, дякую вам за включення і за розповідь про ситуацію в Одесі. Смерть ворогам. Продовжуємо боротьбу. Одеса продовжує спротив. Ну і бачимо, що відновлюють енергетичну інфраструктуру в місті, продовжують, власне кажучи, подавати електроенергію. Вже електротранспорт починає працювати в місті. Тобто місто повертається до нормального життя, наскільки це можливо в умовах постійної загрози російських обстрілів на Одесу. Чи не щодоби летять шахеди і ракети з боку Росії, з боку, власне, окупованого півострова Криму. І ця загроза дуже близька, важко її відбивати з моря. Отже, тим часом про російські ракети. Ми знаємо, що інцидент із російською ракетою дуже активно обговорюють в Польщі всі ці дні, оскільки вже минуло декілька днів від цього прольоту, власне, російської ракети над польською територією. Знаємо, вже мемом стали ті 39 секунд, коли ця ракета перебувала в польському повітряному просторі, і поляки ж підняли літаки, авіацію, F-16, але ракету цю не збили, пояснюючи це загрозою для місцевих мешканців, бо якби ракету було збито і уламки впали на якесь польське село, це, мовляв, могло б призвести до жертв, до поранень чи гірших наслідків. Так, принаймні, польська сторона, польське командування повітряних сил і їхнього війська пояснює, чому відмовилися поляки і їхні повітряні сили знищити ракету Х-101, крила ту повітряну ракету, яка залетіла у польський повітряний простір під час масованого обстрілу України. Ну і вже тепер, власне, начальник генштабу війська польського генерал В'яслав Кукула заявив, що цей інцидент з потраплянням ракети на польську територію в повітряний простір Польщі, це з боку росіян, на думку поляків, на думку їхніх командування, їхнього військового, був спланованою дією, свідомою дією з боку Росії. Хто б міг подумати, до такого аж висновку поляки дійшли і визнали, що росіяни їх свідомо провокують своїми ракетами, що ці ракети не просто так залітають до Польщі у польський повітряний простір. Коментує, власне, цей генерал вказаний, що цю ракету можна запрограмувати, її траєкторію, ну, буквально там до кількох метрів, де вона в яку точку прилетить, розвернеться і так далі. І в цьому сенсі не можна, звичайно, припустити, що ця ракета відхилилася від певної запрограмованої траєкторії. Однак те, що вона так близько наблизилася до польського кордону і там маневрувала, це однозначно свідома дія з боку росіян. Водночас російський посол у Варшаві проігнорував виклик до Міністерства закордонних справ Польщі. Посол Росії Сергій Андрієв, якого викликали в МЗС Польщі на килим, що називається, на жорстку розмову, аби, очевидно, йому висловити своє обурення про те,
ТЕС з боку польської держави, вирішив туди не йти, абсолютно проігнорував це запрошення, що називається, і каже, що нічого він пояснювати щодо інциденту з російською ракетою не буде. І взагалі цей Андрієв заявив, що він сумнівається, чи це російська ракета, він вважає, що це не російська ракета, нехай поляки доведуть, що ракета була російською. Ну, звичайна така хамська реакція з боку росіянина, чи це дипломат, чи не дипломат, не має значення. По суті, послав він поляків у відомому напрямку. Каже, мовляв, ви спочатку доведіть, що ракета була наша, що ви взагалі її не вигадали, що вона вам не привиділася. Ну, а тоді будемо якісь ваші інструкції, запрошення вислуховувати, реакції і так далі. Ну, от така от ситуація, те, що не реагує Польща жорстко на російські загрози і дає можливість, власне, росіянам реагувати і поводитись так, як вони поводяться. Ну, принаймні, вже, принаймні, авіацію піднімають поляки регулярно під час от таких ракетних атак по Україні, але поки що ця авіація має більше такий заспокійливий психологічний ефект на польське населення. Тобто, це більше видимість реакції, видимість якоїсь активності, хоча могли би задіювати значно активніше ці літаки якраз польські повітряні сили і допомагати, скажімо так, українським повітряним силам і силам ППО знешкоджувати загрозу, яка з'являється принаймні от у західних регіонах України в ході таких ракетних обстрілів і загрожує потенційно Польщі. Ну, наразі поки що вони не знищують ці ракети, просто літають у небі, демонструючи свою готовність. Ну, тим часом у нас продовжується активне обговорення того теракту, який відбувся біля Москви під час концерту однієї з російських груп, у концерт-холі «Крокус», коли ісламісти увірвалися туди якраз декілька днів тому, в п'ятницю ввечері, і розстріляли велику кількість відвідувачів цього концерту. Вже за даними російського слідчого комітету офіційно загинуло понад 130 осіб. Їхня кількість може зростати жертв цього теракту, оскільки багато людей у лікарнях перебувають у важкому стані з важкими пораненнями. Ну, тим часом Путін заявляє, що цей теракт в Підмосков'ї дійсно вчинили ісламісти. Він же визнав очевидне. Кілька днів, власне, заперечував це, заявляв, що це, значить, Україна організувала. Каже, що справді це радикальні ісламісти. Тепер під час наради з силовиками заявив Путін, але водночас, знову ж таки, він шукає дуже настирливо український слід в цій ситуації. Його цікавить, мовляв, замовник, хто руками радикальних ісламістів, значить, вчиняв цей теракт, розстрілював росіян. І Путін заявив прямо, постає питання, кому це вигідно. Це може бути ланкою лише для тих, хто з 2014 року воює з нами руками київського режиму. Тобто і руками київського режиму, тобто українців хтось з Росією воює, а тепер ще хтось і руками радикальних ісламістів з Росією воює. Хто ж це може бути, думає Путін. Прямо він не називає жодну західну країну, чи спецслужбу, чи інших якихось ворогів Росії. Ну, але дуже так настирливо намагається на це натякати, що це якісь закулісні всемогутні сили, які хочуть Росію і русський мір знищити, то українців наймають з цією метою, то, мовляв, вже і радикальних ісламістів. Ну, коротше кажучи, дійсно, шизофренія і різні психічні захворювання в голові Путіна міцнішають, скажімо так. Ну, насправді він це робить свідомо і цинічно. Тут справа не в стані його здоров'я, скажімо так, це просто така, ну, скажімо так, гейбістська логіка залякати населення і от, власне, придумати якусь теорію змови, що всі проти Росії, кругом враги, надо сплотіться, об'єдініться і так далі, і, власне, і дати всім відповідь і відпор. Те, що Кремль спробує цей теракт використати на свою користь, це однозначно так. Чи це вдасться Путіну, поки що питання відкрите, ну, але можемо послухати якраз фрагмент його виступу, як Путін міркує про те, що сталося, власне, у Крокусі під час концерту та групи «Пікнік», коли були розстріляні от більше як сотня людей і ще кілька сотень поранені от якраз представниками ІДІЛ, ісламськими радикалами, терористами. Отсюда і попытки зайти і закрепиться на наших приграничних територіях. Обстрелы, в том числе, используя системы залпового огня мирных кварталов, объектов гражданской, в том числе энергетической инфраструктуры,
попытки ракетных ударов по Крымскому мосту и самому полуострову. В этот ряд вполне логично вписываются и кровавые акции устрашения, подобные теракту, совершенному в Москве. Цель, как я уже сказал, посеять панику в нашем обществе. И в то же время показать своему собственному населению, что для київського режиму ще не все потеряно. Ну, чому знову він згадує якийсь київський режим, обстріли Кримського мосту і так далі, намагаючись вибудувати такий собі ряд подій, ланцюжок подій якраз в контексті війни проти України, путінської, російської війни і агресії, і вписати сюди от якраз теракт у Крокуси. Це зрозуміло, що Путін намагається всіляко прив'язати ці події в свідомості широкого загалу росіян. І поки що ліпиться воно слабенько, ну, але бачимо, що найняті усі пропагандистські ресурси для того, аби розганяти цю історію. Бачимо різноманітні псевдоблогери, пропагандисти, які на Кремль працюють, і з-за кордону, і всередині Росії дуже цю тему серйозно розкочегарюють, що називається. Ну, в той же час за кордону чітко лунають від західних спецслужб пояснення, що Україна не має жодного відношення до цього теракту, і, власне, що це якраз справа рук радикалів ісламістів, представників ісламської держави Іраку і Леванту, саме якраз афганського філіалу цієї терористичної організації. Ну і якраз є в нас реакція також від президента Зеленського на цю тему. Президент України у своєму вечірньому зверненні вчора відповів на заяви Путіна про, мовляв, закиди щодо стосунку України до цього теракту на концерті біля Москви і назвав російського диктатора Володимир Зеленський хворою і цинічною істотою. Можемо послухати фрагмент зі звернення нашого президента. Путін знов розмовляв сам з собою. І це знов транслювали по телебаченню. Знов звинувачує Україну хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже два десятиліття живиться саме він. Саме він – найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби. І коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом із ним, бо це його запит. Нічий більше. Я дякую усім, хто захищає людей і цінує життя. Я дякую усім, хто з Україною. Слава Україні! Така реакція президента України на от, ці, скажімо, теорії змови і вигадки, абсолютно хворі фантазії, які поширює Путін стосовно теракту у Крокусі. Зрештою, справді, терор супроводжував Путіна від перших днів його на посаді, що коли він був претендентом на президентську посаду, кандидатом і приємником Єльцина, ми пам'ятаємо низку вибухів у багатоповерхових будинках, висотках і в Москві на Каширському шосе, Волгодонську, історію знамениту із Рязанським цукром, коли у Рязані знайшли ФСБшників, виявили, які носили мішки з білою речовиною, все це потім назвали цукром, щоб не називати вибухівкою. Ну і якраз ті події фактично теж за версією певних агентів ФСБ, які потім зі служби втекли за кордон із Росії, знаємо, що пов'язують якраз зі спецоперацією, коли Путіна приводили до влади через терор, через страх, через намагання, власне кажучи, об'єднати росіян навколо фігури майбутнього президента, який є виходцем зі спецслужб і має захистити Росію від різноманітних терористів. Ну, зокрема, тоді ж тривала війна у Чечні, і ми пам'ятаємо, що теракти відбувалися як і в регіонах, які межували із Ічкерією, з Чеченською тепер республікою, ще не Кадирівською, так в той час, так і по всій Росії ці теракти відбували. Зараз Путін намагається у схожій логіці діяти і реагувати. І цей теракт, який в Москві відбувся, теж використати на свою користь. Але часи вже не ті, і ситуація не та. І настільки кривавий теракт насправді може зіграти кремлівському режиму в мінус. Показати, що і спецслужби путінські, на які виділяються колосальні кошти, і ФСБ, і Росгвардія, яка мала би захищати російську столицю, абсолютно безсилі, проморгали, просто пропустили цю загрозу, хоча б
були чіткі заяви і попередження від західних спецслужб і урядів Великої Британії і США, що теракти готуються, що це будуть атаки саме на концерти найближчим часом у березні, але росіяни проігнорували ці попередження і проігнорували їх саме російські спецслужби, Кремль, путінське оточення, просто вважаючи, що це Захід, що називається, розхитує Росію зсередини, психологічні от такі робить спецоперації. Ну, тобто, Росія і Путін приміряють все на себе, як би вони діяли, як би вони реагували. Тобто, що вони би дійсно продукували подібні фейки, аби посіяти паніку у суспільствах країн, з якими вони ворогують. Тому сприйняли ці заяви з боку США і Великої Британії саме як такі психологічні спецоперації. А виявилося, що це правда, що загроза реальна, і ця загроза буде лише зростати, як повідомляють якраз ті ж спецслужби західних країн. У Білому домі тим часом вчора вкотре заявили про те, що Україна не має жодного стосунку до теракту в Крокусі. Координатор зі стратегічної комунікації Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі назвав твердження Росії про те, що теракт в концертній залі Крокус Сіті Холл під Московією пов'язаний з Росією. Це лише з Україною, перепрошую, це лише кремлівська пропаганда, заявив Кірбі, і не має воно жодного відношення до реальності і жодного зв'язку з Україною ці події не мають. Це була атака, проведена оперативниками і членами ІДІЛ Хорасан, тобто підрозділу окремого відгалуження ІДІЛ організації. І, власне, під час брифінгу журналістами Кірбі вкотре в деталях розповів, що на думку, власне, західних спецслужб Білого дому, вже достеменно відомо, хто стоїть за цим терактом, хто його організовував, а от поширення інформації з боку Кремля стосовно начебто стосунку якогось України до цих подій, воно не має жодного підґрунтя під собою, є проявом кремлівської пропаганди, аби хоч якось пов'язати те, що вони чинять в Україні, що теж є терором з боку Росії, хоч якось виправдати своє безперервне насильство і грабіжництво, от цим терактом якось все це докупи зліпити. Крім того, Інститут вивчення війни, або ISV, відома аналітична інституція американська, теж висловилася стосовно цієї атаки на Крокус-Сіті, і пояснили, власне, аналітики ISV про те, що якраз відкидання будь-якої реальності з боку Кремля і звинувачення України продовжує посилювати внутрішні загрози всередині самої Росії. А також ісламської держави Хорасан 22 березня на Крокус-Сіті у Москві – це помітний провал російської розвідки, правоохоронних органів. Росіяни продовжують це ігнорувати, влада Росії продовжує це ігнорувати, і кремлівські чиновники та російські ультранаціоналісти зараз звинувачують в цій атаці, яку скоїла ісламська держава, саме Україну. І це може дорого коштувати внутрішній безпеці Росії і життю цивільного населення, як вважають аналітики Інституту вивчення війни, оскільки Кремль і ультранаціоналістичні його рупори ігнорують явну загрозу, яка триватиме і продовжуватиметься з боку ІДІЛ на території Росії. Ми знаємо, що ІДІЛ фактично оголосила війну Росії, оскільки Росія фактично бореться з ІДІЛ на території Сирії, підтримують так само у Кремлі Талібан, які є конкуруючою організацією, ворожою до ІДІЛ. Ну і, власне, створилися такі просто точки тертя між ІДІЛ і кремлівською владою, і тепер фактично війна вступила між ними у відкриту фазу. Західні спецслужби прогнозують, що теракти можуть повторитися на території Росії. Зрештою, в ІДІЛ цього так само не заперечують, а й підтверджують, що вони будуть готувати нові теракти на російській території. В зв'язку з цим багато західних країн вже оголосили найвищий рівень терористичної загрози і на своїй території, зокрема Франція вдалася до такого кроку, до оголошення найвищого рівня терористичної загрози через теракт в Росії. Знаємо, що французький уряд і ось якраз прем'єр-міністр Франції про це пише відкрито, що будуть дуже серйозно пильнувати за всіма рухами, активностями, неймовірно причетних до ІДІЛ та інших терористичних організацій людей, членів на європейській території, на території Франції, фактично посилений режим такого контролю. І в Італії так само уряд зараз дуже пильно відстежує будь-які ознаки того, що якісь
можуть готуватися терористичні прояви, загрози, акти і на італійській території. Ну, багато зараз країн у світі напружилося, і спецслужби дійсно працюють в посиленому режимі. Росія стала таким дзвіночком, що починається, власне кажучи, нова турбулентність в зв'язку із активізацією ІДІЛ. Ну, наразі Росія є першою ціллю для цієї організації, для цих терористів. Путіну варто би було звернути на це увагу, але він занадто зайнятий війною в Україні. Бачимо, що зовсім, скажімо так, не хоче він свою увагу фокусувати на новій загрозі, яка раптово з'явилася. Друзі, ми повернемося і до цієї теми, і до теми міжнародної політики у наступну ефірну годину. Зараз у нас буде коротка перерва у зв'язку із загальнонаціональною хвилиною мовчання, але я нагадаю ще коротко про збір, який у нас триває, майже вже завершений. Ми збираємо на фонд, на Ford Transit, на мікроавтобус для 24-ї бригади через фонд 24-го каналу. Цей збір продовжується, триває, і за QR-кодом, який на екрані з'явився, кожен з вас може перейти і задонатити. Вже зібрано 93% від необхідної суми, залишається зовсім небагато, і кожна гривня, кожен ваш донат допоможе 24-й бригаді якраз забезпечити транспортом наших військових на передовій. Тому, будь ласка, не зволікайте, долучіться. Кожна гривня, кожен донат важливі і наближають нас до загальної цілі. Залишилося зовсім небагато. На цьому зараз коротко перериваємо наш ефір. Перерва мене непомітно, ну але далі вшановуємо пам'ять усіх наших полеглих героїв та героїнь на цій війні.